Так, всім доброго дня. Нині ми заграємо в Outlast. Autist. Outquest. Коротше, граю я днем, бо камера моя кончена ще дуже. І вечором вона галімо записує. Надіюся, що вам полюб. Сам давно вже... Я, до речі, її ніколи не проходив, Outlast. Я думаю, буде куча емоцій. Думаю, вам сподобається, я поїхав. Дитинне насилля, кров і сексуальні сцени. Та я знаю, бачите. Я, до речі, в неї давно грав. Перший епізод, блядь. Мені знакомий ваш деш, пані. 2 hours later. 2000 years later. Батарейки взяли, смемлять. Камеру сме береме. Преса. Блять, сенса щось піздец, сука, всіх ігор така велика, що не можу, блять. Нічого собі, Mirror Edge віддихає, їбать. Я знаю, що мені сюди, блять. Тепер би, блять, по стройках лізати, ахуєн. Я як далеко світить, то піздець. Боже, блін! Бога, ти май тихо, ти що дурнина. Ага, всякий крот. Блять, заєбана. Що нахуй? Щоб протиснутися, блять. Куда ти треба нахуй? Добрий день, бать. Уильям. Що за хуйня у мене? Блять, ти що, їбанутий нахуй, сука. Закрито нахуй. Опа! Блять, закривай нахуй, це дерьмо їбане. Добрий день, бат. То я так стукаю? Їбать, вообще без паливності нахуй. Перли, суки. Ай, блядь, де нахуй кончений, сука? Фух, блядь, тварь, нахуй. Пидор, блядь. Сука, чуть тапок не проебав. Ебать, ти шо гониш, нахуй? Шо се бога, ти матерно такое, нахуй? Тя хуєю, блядь, фарш, нахуй. Сука, уроди, нахуй. Боже, блядь, уебанська ран, нахуй, сука. Добрий день, блядь. Добрий день. Ну я на тебе, фокус щось хуйово на камері робить, брат. Мій чувачок очкує, ебать. Батарейки, сука, сідають, ебать. Пінерок. Сука, закрив двері, нахуй. Сука, я дивив, той зараз буде чмо, нахуй. Та! Добрий день! А, єбало почисти, ебать. Little pig. Добрий день, бай. А ти ко, бай? Ти хто такий, блять? Алло? Merciful God, you have sent me an apostle. Mm-hmm. Замачерно. Прийшов познімати, бать. Лань, що? Кого, бать? Сука. Ой, бать, кишки, нахуй. Ніхуя. Диви, єбать, гівно, нахуй. Побувати, ясно, нахуй. Закрито. Ну, тут ясно, блять, перед столом. Бич! За бич! Ай, нехарь, блядь! І нахуй, блядь! Кончений, сука. Підріла, блядь. Я тебе що думаєш, сука, боюся чи що, нахуй? Уйобки, блядь. О, здорово, нахуй! Бітнес! Бля, я зараз думав, ззаді буде якась хуєта. Little pack! Двері відкривається з картою доступу. Карта доступу.
Бич, нахуй ты, да? Дай выезду, ебать. Да, короче, давай почитаем, ебать. Читать на ей часу, нахуй. Богатый. Кровище, пиздец. Аж хлепочи под ногами, я ебу. Ёб твою мать. Ты шо гонишь, нахуй? Батарейка, нахуй. Шо сам ухуёво, пиздец. А, там не всі тут такі, блядь, перпіжжень. Кроме... А, ні, сись теж перекосу, ясно. Ну шо, за кров'ю би тепер, блядь, спуститися, охуєнчик. Потопи, нахуй. Пизду. Де я ту карту маю найти, пизді? Сука, не фокусує ніхуяся камера кончена, блядь. Купив за 200 гривень, сука, на базарі, нахуй, та знімає, блядь. Хліпочий, блядь, пиздец. Закрити, нахуй. Нахуй то збираю, як я так не читаю, блядь. Блядь, лечебниця, симптоми. Короче, єбанулися тою всі одним словом. Що, сука, не хочу я так? Уйобок, нахуй. Здорово, нахуй. Щоб, блядь, біча ніколи не видів, блядь. Здорово, хуй, сос, нахуй. Мінусовий єбало, ба. Ну, добрий день, бать. Пиздатое кино, хлопці, ебать. Я не мешаю, ебать? Не, ясно. Сука. Что это за хуйня? А, минусовый, ебать, ясно. О, добрый день. Предсказуемость, нахуй! Да, бать! Где нахуй на него ебан? Себе, блядь. Нему ебаный лопать. Сука, все тобі не сад, нахуй. Сію, бот. Сяк тут по садах ходити, блядь. Сяк. Скрити, нахуй. Добрий день, блядь. Не мимай наглі, нахуй. Кого в домі хазяїн, блядь? Хто, нахуй? Я, блядь? Добрий день, нахуй. Закрити, нахуй. Що це? Туси. РБВ рути всю, сука, світло. Де нахуй, блядь? Не питайтесь драться, ба. Я б ему як уебал, то він би упав, ба. Тепер би, сука, свою двері уламував. Ти себе видів, жердя, ебаний? Шлюшка, блядь. Чому, сука, обоссана? Сина, ебана, блядь. Зараз як вийду, то пиздати, нахуй. Басиш. Блять, він іде, іди нахуй. Ой, десь їбав. Сука, то в яку сторону? А, вижу, все видно, блять. Нехуя. Ей, тун-тун-тун-тун. Уки-уки-та! Тун-тун-тун, сука. Фокус, блядь. Темнота ёбана, блядь. Блядь, ну... Пиздец. Пробел. Сука. Сука. Ёбана гра, блядь. Боже, як все видно, я не можу просто бати. На кіко все чітко файно видно, блядь. Хуй та ущербно, блядь. А та. Бав я се, блядь. Не бав я се, нахуй. Two thousand years later. Батарейка сидит. Не. Обаса щебан. Где нахуй от меня ебать? Нифига, конечно нема, блядь. Теперь бы выломать двери, зайти и сказать, нет тут нифига, ебать. Вылезай нахуй. Где обасаш? Сука! Так скоро сідає батарейка та кончена, що піздець. Нахуй. Сука, мерзотник.
Долбоёб, на эту дверку все ломаю, нахуй. Батарейки, сука, себя кинчают, лоб. Давай, сука, открой мне шкафчик, нахуй. Сука, одна батарейка, осе пиздато. Шо нахуй? Сука. Так два бенна насоса я включил, що ти, сука, ще не хочеш? О! Бульбазавр, нахуй. Фідер, де він є, нахуй? Я не знаю, де він є. Де я? Що нахуй? Де? Присядь. Де нахуй? Лол. Что я включил, блядь? Ай, блядь, да ты конченый! Иди нахер! Ублюдок мерзкий, нахуй. Пшёл нахер, чмо, блядь. Пусти меня, нахуй. Наваляю тебя. Дай текать. Ту-ру-ту-ту. Пшёл нахуй. Выпердешь, конченый, сука. Короче, прятаться это, сука, для слабаки, ебаю, нахуй. Закрывай нахуй. Марко, блядь. Чось тут не видел нахуй. Съебался, блядь. Там ты дорога нахуй. Блядь, череп болит, блядь.